Вітаю усіх, хто дивиться цей відеоролик. Протягом 10 днів середньодобова температура у нашому регіоні становить 10 градусів. За таких умов почався плач лози, іде набухання віджок. І якраз настав той час, коли можна відкривати виноград. З відкриттям виноградних кущів у цьому році я не спішила. Залишились побоювання від весняних заморозків 16-го року. Зараз 11 квітня і все сімейство на винограднику. Мужчини встановлюють шпалери над рядом кущів минулорічної посадки. Бетонують опори, між ними натягуємо спеціальний пластиковий дріт для виноградників і садів. Діаметр дроту 3 мм. Закріплюємо його двома зажимами. А натяжку робимо за допомогою тарлипів. Прикручуємо тримачі дроту. Робота кипить. Навіть онучка Анастасійка допомагає дідусеві облаштовувати шпалери, а я тим часом фарбую опори. Далі починаю знімати з кущів укриття. Прибираю камінні й дерев'яні бруси, якими прикладала плівку. Знімаю плівку і розстелюю по дроті для просушування. Потім прибираю ізот. Для зручності весь укривний матеріал підписаний. Я його зв'язую і ставлю в прохолодне місце до осені, бо від високих температур він швидко псується. Лози перезимували добре. Не підмерзли, не вибріли, миші не пошкодили. Перед укриттям лози і ґрунт в рядах я рясно посипаю попелом, щоб мишкам незручно було там бігати, адже попіл пече їх у лапки. Попри це під укриття ще додатково ставлю отруйні приманки. Відкриваю ряди поступово, не всі зразу. Так лози більш гнучкі і їх легше підв'язувати. На деяких лозах уже починають розпускатися віджка, тому треба підв'язувати їх дуже обережно. Спочатку підв'язую рукав, а вже потім лози. Зразу після підв'язування кущів розпушую в рядах ґрунт і стараюсь зробити вологозарядковий полив, адже вегетація куща починається роботою кореневої системи, початком сокоруху. Молоді кущі поливаю в приштамбові ямки, підігрітою на сонці водою, в кількості 4 відер з додаванням 10 грам гумату натрію на кущ. Для дорослих кущів виношу від 50 до 100 літр води, залежно від стану ґрунту. Ґрунт достатньо пухкий і добре вбирає воду. Полив поєдную з підживленням. Для підживлення застосовую спеціальні комплексні добрива, такі як біопон чи відло для винограду, від 40 до 60 грам на кущ. Якщо немає спеціальних комплексних добрив, можна зробити такий розчин. Також, якщо ви це не зробили восени, внести 125 грам суперфосфату і 130 грам калію сірчано-кислого під кущ. Концентрація розчину має бути не більше 35 грам добрива на 10 літр води. Відміряну дозу добрива вношу або в розчині, або в сухому вигляді. Після добре проливаю ґрунт. Видаляю зайві віджка на початку їх проростання. І через кілька днів, 18-20 квітня, після проведення цих заходів, коли пагінці сягнули 2-3 см, провела обробку по захисту винограду від хвороб і шкідників. В нашій місцевості першочергово проводимо захист від таких хвороб, як мільдію антракноз. Для цієї обробки підійде один із таких препаратів.
Якщо в минулому сезоні ви мали проблеми на винограднику з антракнозом, то краще скористатися фунгіцидом Pergado-R, який володіє потрійним впливом на патоген, або антраколом чи полірамом. При встановленні температури 15 градусів Цельсія і вище починає свій розвиток оїдіум. І якщо в минулому сезоні він був у вас на винограднику, додаємо у бакову суміш препарати для захисту від первинного зараження оїдіумом. А також до бакової суміші включаємо один із препаратів від кліщів. Додаю до суміші біостимулятор Вимпел, як прилипач і кріопротектор.